У минулі вихідні рятувально-водолазна служба в усій області працювала у посиленому режимі. Пов'язано це зі святкуванням випускних вечорів. Проте трагедії не вдалося уникнути у неділю ввечері 2 червня у Ланівцях. Посередині дамба, з однієї сторони ставок, з другої сторони річка. Мама загортала сіно за річкою. Батько, залишивши дитину, пішов по корову чи по коня. Там, кажуть, що ще були дітки. І що сталося? Як та дитинка? Кажуть, що та дитина на плитах, вона поскользнулася, вдарилась головою об плиту і посунулася в воду. Її підняли з поверхні води, вона не потонула, щоб на дно пішла, щоб її підняли з дна. Її підняли. І вона була жива. Забрали в лікарню. Рятувальники закликають батьків не залишати ні на мить без нагляду дітей. Просять виховувати культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з водою, вогнем та газом. Ми сьогодні закликаємо в першу чергу батьків, будьте обережні. Не пускайте дітей до водойм, не допускайте дітей до річок. Сьогодні ще така от погода, і ми маємо ці трагічні випадки. А за прогнозом обіцяють, що в другій половині червня, липень, половина серпня буде страшна температура від 38 до 41 градуса температура. Будьте обережні, не виїжджайте хаотично відпочивати на водойми. Василь Козак розповідає, сьогодні у рятувально-водолазній службі склалася критична ситуація. На роботі залишилося лише півсотні людей, та й ті з нового року працюють на чверть та півставки. На станціях осталося по 4-5 чоловік, де не можна практично зробити графіка чергувань. Тому що як можна заставити людину, коли вона працює на півставки? Це 3,5 години. Ми не можемо зробити ні графіка чергування, ми не можемо зробити нічого. Борг по заробітній платі за минулий рік 145 тисяч гривень, це 30% за листопад і за грудень місяць. І отак ми працюємо. Так що служба в важкому стані. І служба, я просто заявляю, служба на грані розвалу.